Чергова помста окупаційних силовиків, 12 діб адмінарешту та 4 тисячі рублів штрафу. Окупаційний суд Центрального району Сімферополя засудив адвоката Едема Семедляєва начебто за непокору поліції. Сьогодні його викликали до окупаційного центру по протидії екстремізму для повторного складання на нього 2 адмінпротоколів. Наприкінці жовтня ці протоколи окупаційний суд повернув силовикам через низку помилок. Захисник Семедляєва, адвокат Еміль Курбєдінов, заявив, що оскаржить цей вирок. Это, конечно же, негромкие слова, что это протоколы не только Эдему Семедляеву, это, по сути, такой протокол всему адвокатскому сообществу. То есть это такой посыл, что любой адвокат, который прибудет в полицию, теперь может быть подвергнут вот такому унижающему просто достоинство требованию от сотрудников полиции раздеться, якобы там посмотреть, есть ли там наколки или что, еще что-то. Вот и за отказ от таких вот действий незаконных на человека на адвоката может быть составлен протокол, и по сути адвоката могут арестовать на 12 суток. 25 жовтня Едем Семедляєв з колегою Назімом Шейхмамбетовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих біля суду кримських татар. Адвоката не лише не пропустили, а змушували роздягтися догола, щоб, мовляв, перевірити наявність екстремістських татуювань. Зажадали від адвоката вимкнути диктофон. Семедляєв відмовився та отримав адміністративні протоколи за непокору вимогам силовиків. Їх склав горизвісний співробітник Центру по боротьбі з екстремізмом Руслан Шамбазов, той самий, який катував кримського татарина Ріната Параламова та інших політичних бранців та причетний до переслідування адвоката Еміля Курбєдінова. Окупанти склали протокол і на дружину Едема Семедляєва за неправильне паркування. Вона приїхала до окупаційного суду, аби представляти інтереси чоловіка у суді. Силовики підігнали евакуатори, аби забрати її автівку. Зараз Едвіна Семедляєва має сплатити штраф. Протокол на неї склав все той же Руслан Шамбазов. Теперь мне предстоит заплатить протокол, составлен сотрудником полиции по требованию Шамбазова Руслана Ринатовича. С чего я сделала такие выводы, так как кроме машин, которые были припаркованы возле моего автомобиля, больше никаких машин эвакуировано не было. Можно наблюдать, машина была припаркована вот здесь. И другие машины, 2 еще были припаркованы также здесь. 2 эвакуатора забрали эти автомобили. Мой автомобиль, я находилась в автомобиле, он был заведен, но сотрудник полиции все равно составил на меня протокол. Я предоставила все ему необходимые документы. Я продемонстрировала протокол Шамбазову Руслану Ринатовичу, поблагодарила его за это. Он низко мне поклонился, то есть ответил, что пожалуйста, я так понимаю. Вот такая вот месть. Виділити земельну ділянку та допомогти з документами. Міністр з питань реінтеграції окупованих територій України Ірина Верещук закликала міського голову Херсона сприяти зведенню житла для кримськотатарських переселенців. Йдеться про спільну програму з урядом Туреччини. Планується збудувати 500 квартир у Києві, Миколаєві та Херсоні. Ірина Верещук сподівається на співпрацю з місцевою владою, тоді будівництво можна розпочати наступного року. Коли на житло, на інші проекти можна знайти спецфонду, і ми зараз знову вкотре будемо дякувати, хто долучиться, наприклад, Туреччина, яка підписала з нами контракт на будівництво 500 квартир. Миколаївська, Херсонська область і Київ. З Києвом поки що важко, розібралося місто Херсон. Зараз звертаюся до міського голови. Земельна ділянка, яку ви виділили, там треба небагато бажання міського голови допомогти з документами. Знаю, про що говорю. Будь ласка, пане міський голово, виділіть земельну ділянку, допоможіть з документами, і ми вже в 2022 році за кошти Турецької Республіки абсолютно повністю побудуємо не 100 квартир. Місто Миколаїв краще, вони вже виділили земельну ділянку, але теж допоможіть. Забезпечення житлом є однією з цілей роботи Міністерства реінтеграції окупованих територій. Про це заявила Ірина Верещук, презентуючи стратегію реінтеграції внутрішньо переміщених осіб. Серед іншого – освіта, працевлаштування, соціальний захист, медичне забезпечення та створення умов для реінтеграції в громадах на материковій частині України.
Нова сторінка в українсько-американських стосунках. Такої думки міністр закордонних справ Дмитро Кулеба про нову хартію стратегічного партнерства України та Сполучених Штатів. Її підписали у Вашингтоні очільники зовнішньополітичних відомств Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен після засідання Комісії стратегічного партнерства. Це означає, що навіть в разі зміни адміністрації співпраця між країнами залишиться незмінною. Вона стосується, зокрема, реформ в Україні та спротиву російській агресії. Оновлена хартія відображає непорушну відданість нашої країни просуванню взаємних пріоритетів, визначених у спільній заяві, підписаній 1 вересня президентами Байденом та Зеленським. Вона окреслює нашу співпрацю у безпеці, верховенстві права та економічній трансформації. Я хочу дати зрозуміти, що все, що ми робимо в рамках цієї великої стратегії, робиться на благо українського народу, двосторонніх стосунків України та Сполучених Штатів, а також на благо всього євроатлантичного простору в цілому. Найкращий спосіб стримувати агресивну Росію – це дати ясно зрозуміти Кремлю, що Україна сильна, але ще в неї є сильні союзники, які не залишать її сам на сам перед агресією Москви. Згідно з документом, Сполучені Штати підтверджують зобов'язання підтримувати незалежність та територіальну цілісність України. Передбачається тісніша взаємодія, щоб посилити безпеку Європи та Чорноморського регіону. Крім того, Сполучені Штати застерегли Росію від нового вітка агресії. Ми розуміємо послідовність їх дій і занепокоєні тим, що Росія може зробити серйозну помилку в намаганні повторити те, до чого вона вдалася у 2014 році. Тоді вона зібрала сили, перетнула суверенну українську територію, зробила це неправдиво, стверджуючи про провокацію. Ми вже бачили раніше, як вони говорили про провокації як обґрунтування агресії. Ми уважно за цим слідкуємо, і я вдячний нашим українським партнерам за неабияку стриманість. Ми всі маємо розуміти, що те, що розгортається нині в Європі, є складною грою з багатьма елементами. Це енергетична криза, пропаганда, дезінформація, кібератаки, нарощування військових сил, спроба Росії використати міграційну кризу в Білорусі. І в цих умовах ми маємо залишатися пильними, стійкими та виправити усі прогалини. Ентоні Блінкен також заявив, що Москва могла б робити більше для енергетичної безпеки Європи та застеріг від використання газу як зброї, як це було раніше. Дмитро Кулеба парирував, наголосивши, що Росія вже використовує газ як зброю, та заявив, що чекає реакції Німеччини, яка, за його словами, має важелі впливу на Росію. Євросоюз розширить свої санкції щодо Білорусі, націлившись і на людей, і на організації. Про це голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала після зустрічі з президентом США Джо Байденом у Білому домі. За її словами, ситуація на кордоні між Білоруссю та Польщею – це не міграційна криза, а спроба Мінська дестабілізувати сусідів. Ми бачимо закономірності. У минулому це були спроби вплинути на наші демократичні вибори, кібератаки, дезінформація. Тепер це гібридна війна із використанням мігрантів на кордоні ЄС та Білорусі. Фон дер Ляєн та Байден обговорили можливість ввести санкції щодо авіакомпаній, які перевозять мігрантів до Мінська. Конфлікт продовжує розпалюватися і зростати. На знак підтримки свого союзника Росія вже направила 2 стратегічні бомбардувальники з ядерними боєголовками для патрулювання повітряного простору Білорусі. НАТО дало зрозуміти, що підтримує Польщу. За останню добу мігранти з Близького Сходу та Африки вже кілька разів намагалися силою прорватися через загородження на польську сторону. Варшава оголосила, що направила до кордону ще більше військових. Тим часом Олександр Лукашенко каже, що не має до потоку мігрантів жодного відношення, і він не збирається його зупиняти, оскільки Захід наклав на нього санкції. МЗС України застерігає Білорусь від офіційного визнання тимчасово окупованого Криму російською територією. Таку позицію міністерства висловив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. У МЗС вважають, що юридичне визнання тимчасово окупованого Криму територією Росії призведе до непоправних наслідків для українсько-білоруських відносин. Виходимо із того, що офіційно, як і раніше, Білорусь підтримує суверенітет та територіальну цілісність нашої держави в її міжнародно визнаних кордонах. Сподіваємося, що в Мінську усвідомлюють цей аспект і не допускатимуть кроків всупереч нормам міжнародного права.
Напередодні міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей заявив, що окупований Росією Крим є зараз російською територією. Коментуючи його заяву, голова Меджлісу Ріфат Чубаров заявив, що Кремль не зупиниться, допоки не доб'ється від Лукашенка офіційного визнання окупованого Криму російською територією. А після цього вже ніщо не утримує Росію від остаточного поглинання Білорусі. Думаю, що Лукашенко, який все більше нагадує загнаного в пастку звіра, не може не розуміти, що після визнання формально незалежною, поки що, Республікою Білорусь, російського статусу Криму вже ніщо не стримуватиме Росію від остаточного поглинання нею Білорусі. Отже, на користь Лукашенка якомога довго тягнути з оформленням офіційного визнання Республікою Білорусь Криму як російської території. Інша річ, чи дозволить йому Москва. Незаконно звинуватив керівника Меджлісу кримсько-татарського народу. Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру окупаційному слідчому з особливо важливих справ російського слідкома у Криму та Севастополі. Силовика звинуватили у незаконному кримінальному переслідуванні Ріфата Чубарова у так званій справі 26 лютого. Дії окупаційного слідчого в прокуратурі кваліфікували як військовий злочин та порушення законів та звичаїв війни. За це йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Прізвище обвинуваченого не повідомляється. Підозрюваний безпосередньо реалізував політику держави-окупанта, спрямовану на переслідування проукраїнськи налаштованого населення півострова. Досудовим розслідуванням встановлено, що слідчий, достовірно знаючи про законність проведення мітингу під будівлею парламенту АР Крим 26 лютого 2014 року, розуміючи, що на території півострова діють виключно норми національного законодавства України, незаконно застосував кримінальне та кримінально-процесуальне законодавство Росії під час розслідування кримінальної справи за фактом нібито організації масових безпорядків проукраїнськими активістами під час вказаного мітингу. Слідство проводилось однобічно, а докази збирались з єдиною метою – незаконно звинуватити особу у злочині, якого вона не вчиняла. Так званий Верховний суд окупованого Криму заочно засудив Ріфата Чубарова до 6 років позбавлення волі з відбуванням в колонії загального режиму, штрафу у розмірі 200 тисяч рублів та 200 годин обов'язкових робіт. Жителі окупованого Криму відтепер можуть отримати ID-паспорти у ЦНАПах на пунктах пропуску. Наразі центри надання адміністративних послуг працюватимуть на адмінмежі з окупованим Кримом біля КПВВ Каланчак та Чонгар. За інформацією Міністерства цифрової трансформації України, найбільший попит у мешканців окупованого Криму мають послуги з отримання паспорта громадянина України у формі ID-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Новий коронавірусний рекорд. В окупованому Криму на коронавірус хворіють все більше людей. Минулої доби там зафіксували 1175 нових випадків COVID-19. 21 людина померла від цієї хвороби. Тим часом окупаційна влада намагається спростувати інформацію про те, що через велику кількість смертей від ковіда на півострові переповнені морги. Так, за словами окупаційного міністра охорони здоров'я Криму Скорубського, ця інформація трохи перебільшена. Мовляв, у морги багато років не вкладали гроші і вони потребують модернізації, зокрема закупівлі нового холодильного обладнання. Україна минула пік захворюваності ковідом, так стверджують в Національній академії наук України. Вчені вважають, що за попередні 2 тижні наша країна подолала найвищі показники нових інфікувань. Минулої доби виявили менше 25 тисяч нових пацієнтів, одужали майже 19 тисяч, а 652 українця не змогли подолати хворобу. Втім, пікові показники госпіталізації та смертності від ковіду вчені НАН України очікують найближчими тижнями. За даними аналізу, серед вакцинованих шансів потрапити до лікарні з коронавірусом на 87% менше, ніж серед невакцинованих. Серед вакцинованих однією дозою на 67% менше. Кожен з нас може стати тим об'єднуючим ланцюжком, який допоможе перемогти пандемію. Адже в кожному з нас сила. Держава забезпечила усім необхідним. Вакцини є. Вакцини є на вибір. Пункти щеплення поряд. Від нас залежить результат. Лінію захисту сьогодні тримають наші медики. Наше завдання – стати їх волонтерами і переконати хоча б своє оточення вакцинуватись.
Президент України Володимир Зеленський закликав українців вакцинуватися якнайшвидше, аби вберегти себе та оточуючих. Він наголосив, що Україна щоденно може робити по 400 тисяч щеплень, а в пунктах вакцинації доступно більше 10 мільйонів доз. Що об'єднує сьогодні 93% захворілих на ковід в Україні? Всі вони не вакциновані. Скільки становить сьогодні населення України? Понад 40 мільйонів. Що об'єднає завтра всіх українців, які хочуть, аби ці 40 мільйонів не перетворились на 20? Всі вони будуть вакциновані. Наразі ми готові до всього і забезпечені всім. Працює 536 закладів, є 76 тисяч ліжок, з них 72 тисячі з киснем. Медична система готова як ніколи, але не треба перевіряти це на собі. В Україні вже зроблено більше 20 мільйонів щеплень. За даними Міністерства охорони здоров'я, вже 34% повнолітніх українців отримали бодай одну дозу. Міністр Віктор Ляшко зауважив, що перші 10 мільйонів щеплень зробили впродовж 7 місяців. Решту – 10 мільйонів – усього за 2 місяці.